Більше 10 не збиратися. 17 березня в Україні заборонили проведення заходів, у яких бере участь більше 10 людей. Такі обмеження допомагають протидіяти розповсюдженню коронавірусної інфекції. Йдеться про культурні, розважальні, спортивні, соціальні, релігійні, рекламні та інші заходи. Проте дозволені зібрання, які необхідні для роботи органів державної влади та місцевого самоврядування. На думку експерта Михайла Крапивка, такі обмеження можуть бути використані у політичній площині. Заложен, скажем так, інструмент, який дозволить не допустити або розогнати будь-які мирні або немирні акції, да? Він заложен, але він не доведен до состояния, пригодного к использованию, скажем так. Він поки політичний. Вот, предположим, начнут голосовать закон о продаже земли, и народ соберется под Верховной Радой. И можно будет громко со всех телеэкранов кричать: «Ой, пришли вирус распространять».